У місті ми були перша лікарня, яка отримали пакет на лікування хворих. Тобто з 18 березня 2020 року ми почали приймати хворих з ковідом. Тобто вже рік. Лікарі і медичні сестри були готові, в общем-то, допомагати людям. Але ми психологічно не були готові, мабуть, для того, що це надовго і буде так важкувато. Були сльози, були заяви, які писались, правда, тут же забирались. Але через місяць все було спокійно. Нам сьогодні легше, ніж тоді, коли ми починали. Тоді, мабуть, пам'ятаю ці березень, квітень, коли в Україні не було масок, не хватало халатів, медикаментів не хватало, то зараз є все. Якщо б не було реформи, ми б не заробили стільки коштів в один СЗУ. Ми отримали більше 47 мільйонів коштів в один СЗУ за лікування хворих на ковід. У нас є всі медикаменти, у нас є все на сьогодні. Є досвід, є медикаменти, є средства захисту. Імунітет є у більше, ніж 200 медичних працівників. Часть медичних працівників привили, вже зробили прибівку, вакцини вакцинувалися. І ми виробили план вакцинації лікарів далі. Першу хвилю пішли ті, хто не мають імуноглобулінів зовсім. Вони перші. Першу хвилю хворі працівники, які працюють дистанційно, але є вікові показники, вони провакцинувалися. А далі ми зробили такий план вакцинування. Ми прорахували от з рекомендацією ВОЗ. Сьогодні працівники, які мають імуноглобуліни, їм достатньо одна вакцина. Реформа потрібна була. Реформа потрібна, і то, що чутки ходили інші, така вона не така. Реформа в медицині потрібна, вона назріла. Не може существувати лікарня, якщо не буде додаткового фінансування за всіх джерел. Це всі розуміли. Сказати, що 100% всі похлопали і сказали, що да, ми от раді, і все, та ні. Всі розуміли, я думаю, і первинка, і вторинка розуміли, що без реформи ми не проживемо. І коли первинка почала розвиватися і показала, що можна працювати, то ми якось вже дивились на реформу другу, вже побачивши одну реформу, їх помилки, їх досягнення, ми вже менш боялися. Але страхи були. Тобто ми розуміємо, що да, ковід, який був, він для нашої лікарні, да, ми тяжко працюємо, да, ми в незручних умовах працюємо, да, для нас незвичних умовах. Тобто ми займалися кардіологією, пульмонологією, там, неврологією, а тут ковід, ніхто його не знав. Але він дав нам змогу оснастити лікарню. Тобто на сьогодні лікарня має сучасне обладнання. Реформа нас підстимульнула, незважаючи на ковід, розвиватися. І на сьогодні ми за цей рік зробили нове відділення. Ми запустили ангіограф. У нас з 1 квітня ми зараз отримуємо пакет. У нас не було пакету, ми лікували на лікування гострого інфаркту міокарду. Ми лікували цих хворих, але не було ангіографа, і ми не отримали пакети в прошлому році. Сьогодні ми маємо ангіограф, за рік ми навчили спеціалістів. І ми сподіваємося підписати договір, ми подали пропозицію Національної служби здоров'я підписати договір з 1 квітня, запустити ангіограф і працювати з пакетом. Тобто, знаєте, реформа підстимульнула нас більше бути активними і розвиватися. Тобто лікарня на сьогодні отримала друге народження і в кадрах, і в розвитку. Ми сьогодні маємо повний пакет на інсульти, повний пакет на інфаркти, на стаціонарну допомогу, на ВІЛ-супровід, на амбулаторну допомогу. У нас ми не встигли закінчити ремонтні роботи на гемодіаліз, але ми сподіваємося, що ми за 3 місяці закінчимо і будемо додатково подаватися ще на гемодіаліз. Тобто лікарня та податкові відповіді. І це незважаючи на те, що лікарня рік працює, наголошую, в ковіді. З одного боку, тяжко да важко, але це заставляє так розтажатися і мобілізувати сили.
Нам наш те, що ми виконували, плюс ковід, вливання місцевої влади нам допомогло придбати обладнання сучасне. Ковід показав дружну потужну команду в місті. Нам місто виділило гроші на придбання медикаментів, на придбання ліжок, на придбання обладнання, на дезасоби, на средства защиты індивідуальні. Міста. Наші меценати Олексій Гнатьєв-Водотурський біля 20 мільйонів вложив в нашу лікарню на її розвиток. І гроші, які ми заробили. Тобто ми на сьогодні із обладнання майже практично маємо все. Тобто ми сьогодні розуміємо, що якщо ми спрацюємо і у нас будуть кошти, то на кінець року ми зможемо купити нове сучасне обладнання за те, що ми запрацюємо. Ми заробили в лікарні стільки, скільки не робили останні 30 років. Але і цього ще мало. Коли ми отримали першу зарплатню, у всіх було таке приємно. Всі зрозуміли, що можна достойно працювати. Зараз вони кажуть, можна ще більше. Грошей ніколи не завжди буває мало. Але всі, в лікарні всі отримують, всі, хто задіяний з ковідом, отримують 300%. Дуже не вистачає середніх медичних працівників, дуже. Медичні сестри кваліфіковані, грамотні, вони виїжджають в Польщу, вони виїжджають в інші країни, бо там більше платять. Я побоююся, що якщо не буде достатньо, ми не зможемо заробити достатньо зарплатню зробити нашим лікарям, то прийде рік-два і наші молоді лікарі, досвідчені лікарів, почнуть виїжджати. Це велика проблема, якщо наше суспільство не передивиться відношення до лікарів, то це буде, то ми втратимо медицину. У мене зараз працюють інтерни, які закінчили медичні заклади зі знакою, які знають 2-3 іноземних язика. Вони дуже гарні спеціалісти. І якщо ми їх не затримуємо тут, пропрацюють вони тут 2-3 роки, вони все одно в'їдуть. Тобто, якщо зарплата лікаря буде 6 мінімалка, ні один лікар з такими знаннями, вони будуть працювати. Не тільки нашим хворим, а й лікарям потрібні гідні умови. Ковід повернув суспільство до лікарів і зрозуміли, що своїх лікарів в своїй країні потребує поважати. І лікарі зрозуміли, що ця реформа показала, що хворий прийде до лікаря, який буде посміхатися. Хворий прийде в лікарню, в якій будуть гідні умови. І це треба робити. Ще немає, старі будівлі, їх потрібно ремонтувати. Умови знаходження пацієнтів – це робити. Це великі направлені, тяжкі такі направлені, але це треба здолати. І здолати можна всім разом. І місцевою владою, яка наша собственна, яка зрозуміти, потрібно, що в медицину треба вкладати кошти, будівлі, в умови. І тоді ми можемо зробити сучасну медицину, не буде стидно за ті умови перебування наших мешканців. Люди потребують гарних умов.